У ході робочої зустрічі голови Закарпатської обласної державної адміністрації Віктора Микити з представниками словацького уряду та депутатами обговорили ряд питань. Удосконалення КПП «Ужгород-Вишня-Нємецьке», співробітництво з Словацькою республікою на наступні 10 років та розбудова інфраструктури з обох сторін. Ми б хотіли розуміти їхні плани словацької сторони щодо розбудови своєї дорожньої інфраструктури і працювати в даному випадку синхронно, тому що до сих пір було багато міжурядових угод про розбудову дорожньої інфраструктури, як і в Словаччині, так і в Україні, але вони, на жаль, не були погодженими і якихось таких чітких кроків в даному випадку не робилося. Одним із ключових питань, обговорених на зустрічі, був словацький автобан «Дій-1», будівництво якого завершується. Розглядали вихід автомагістралі до словацько-українського кордону. Зійшлися на такому рішенні – точка входу буде на контрольно-пропускному пункті «Ужгород-Вишня-Нємецьке». Також підняли питання про ще один пункт пропуску. Ми хочемо розуміти чіткі наміри найближчі 5-10 років словацької сторони щодо розбудови даного пункту пропуску. Для української сторони це є цікаво, тому що ми отримуємо ще одну дорогу в об'їзд Ужгорода і таким чином розвантажуємо транспортне навантаження дороги М-08. На сьогодні ми визначили, що буде зустріч приблизно 28 квітня, де ми обговоримо взагалі перспективи в майбутньому розбудови нового пункту пропуску. Але словацька сторона просить нас співпрацювати в напрямку розбудови Вишня-Нємецьке. Також обговорили вдосконалення КПП «Ужгород-Вишня-Нємецьке» з обох сторін. Наш пункт пропуску має 4 смуги виїзду і в'їзду, і відповідно може справлятися з тою кількістю транспортних засобів, які будуть прямувати з і в Україну. А у них на даний час тільки 2 смуги. Тому словацька сторона взяла на себе зобов'язання розбудувати в даному напрямку свій пункт пропуску, а ми зі своєї сторони будемо планувати розширення свого пункту пропуску як тільки з метою того, щоб прибрати з дороги ті черги вантажівок, які на даний час є. Депутат парламенту Словацької республіки Міклош Сорочек ознайомив голову Закарпатської ОДА з плануванням добудови автобану «Дій-1». Ми домовилися не тільки один раз зустрітися, наші зустрічі будуть постійними. Також у нас із Закарпаттям тісна співпраця. Ми надалі будемо реалізовувати спільні проекти. У нас кожні 3 місяці будуть такі зустрічі. Ми будемо робити багато корисного для розвитку спільними зусиллями. Найближча зустріч із словацькою стороною запланована на квітень-травень 2022 року.